Разом із театрами різних міст України тернополяни цілий тиждень відпочивали душею. Завершальною виставою фестивалю режисерських дебютів став мюзикл Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя «Бог є любов» або «Едіт Піаф». Вперше полтавчани приїздили до нас 3 роки тому. Враження досі найкращі. Ви знаєте, нам настільки сподобалося, у вас така атмосфера театральна. У вас, знаєте, ми з задоволенням їхали. Ми навіть подолали відстань 850 кілометрів, але ніхто не втомився. Виставу про Едіт Піаф обрала сама виконавиця головної ролі. Режисер-постановник Владислав Шевченко за цю виставу отримав нагороду у номінації за режисуру 2-го ступеня. Таку ж нагороду отримав і тернополянин Микола Бажанов за комедію «Занадто одружений таксист». За режисуру 1-го ступеня нагородили Богдана Равкевича, за виставу «Катерина» Національного академічно-українського драматичного театру імені Заньковецької.